порушували таємницю голосування і намагалися винести бюлетені з дільниці. У день виборів до буковинських поліціянтів надійшли 47 повідомлень про недотримання законів. Зараз правоохоронці всі ці факти перевіряють. Ранок дня виборів на Буковині почався з порушень. Деякі дільниці відкрилися скоріше зазначеного часу. Людям, котрі не мали витягів до ID-карток, у деяких місцях для голосування не давали бюлетені. Витягу не потрібно, ні прописки не потрібно додавати разом з ID-карточкою. Тому, коли члени комісії у випадках, коли не приносили разом з ID-карточкою витяг і не давали бюлетень, то відповідно вони порушували закон. А у Вашківцях вибори взагалі були під загрозою зриву. Там чоловік разом з бюлетенем у скриню кинув список виборців. Комісії довелося шукати додаткові списки. Схожа ситуація трапилася у Красноїльську. Там у ящик з бюлетенями впав паспорт. Це були випадковості, скажімо так. Ну, перше питання, що з паспортом, це було просто необережність самого виборця. В даному випадку, комісія не могла паспорт заздалегідь достати з виборчої скриньки. І вони вже це доставали вже в ході вечірнього засідання, коли відбувався підрахунок голосів. Порушували не лише члени комісії, а й самі виборці. На Буковині зафіксували 21 випадок, коли люди фотографували свої бюлетені. З них троє – на дільниці у студмістечку у Чернівцях. І всі ці три випадки були за різних кандидатів. Це були люди, які деколи перший раз голосували, але вони мотивували це тим, що вони не знали, що це заборонено законом. Один з студентів заявив, що він сфотографував бюлетень для того, щоб показати своїй мамі. Для чого люди фотографували свої бюлетені, зараз перевіряють правоохоронці. За одним таким фактом у Кельменецькому районі вже відкрили кримінальну справу. На сьогоднішній день проводиться досудове розслідування. Громадянин добровільно нам видав телефон, є зафіксовано факт зняття ним бюлетня. Є підтверджено те, що він його дійсно висвітлив у соцмережах і продемонстрував. Буковинці не лише фотографували бюлетені, деякі намагалися їх винести з дільниці. Були зафіксували випадки спроби винесу бюлетені за межі виборчої дільниці. Про це фактично нашими спостерігачами було зупинено дві спроби винесення бюлетеню з виборчої дільниці, що може свідчити про бажання організувати схему фальсифікації, яка називається в народі як карусель. А ввечері під час підрахунку голосів члени комісії не дотримувалися процедури через погано заповнені протоколи чи неналежно запаковані бюлетені. ОВК відправляли комісії перераховувати голоси. Загалом до поліції надійшли 47 повідомлень щодо порушень на виборчих дільницях Буковини. Є факти, неточності у списках виборців. Таких 8 фактів було зафіксовано. Були повідомлення про проведення агітації, це що забороняється в день виборів. Таких фактів зареєстровано 4. Це все були повідомлення, ми їх перевіряємо. Ті, які знаходять своє підтвердження, однозначно отримують негайне оперативне реагування з боку правоохоронної системи. Щодо порушень громадського порядку на ОВК, таких повідомлень до нас не надходило. Представники опори не лише стежили за порушеннями у день виборів, але й вели паралельний підрахунок голосів. Перемогу у виборах отримав Володимир Зеленський, який набрав 30,1%. Петро Порошенко на другому місці 15,7%, тобто десь можна говорити попередньо про те, що саме ці два кандидати проходять у другий тур виборів. Ну і на третьому місці Юлія Тимошенко з результатом 13,3%. Тарас Прокоп каже, таке ж паралельне опитування опора проводитиме і під час другого туру виборів, який відбудеться 21 квітня. Мар'яна Боднарюк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.